Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Протягом доби армія Російської Федерації 4 рази атакувала Миколаївщину балістикою. Пошкоджено об'єкт інфраструктури та електромережу. Власна справа під час війни. У Миколаєві реалізують проєкт «Раннє відновлення бізнесу». Подробиці – далі у випуску. Інженерний тиждень. Учні миколаївських закладів освіти виготовляють іграшки та меблі з картону для укриттів. 31 січня армія Російської Федерації 4 рази атакувала Миколаївщину балістичною зброєю. Попередньо застосовувала ракети «Іскандер-М» та «С-300». Внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт інфраструктури та електромережу. Без живлення залишились понад 400 споживачів. Тривають роботи з відновлення електропостачання. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 31 січня російські мінометні обстріли зафіксували по акваторії Очаківської громади. Об 11:48 армія Російської Федерації обстріляла з артилерії Куцурубську громаду, а протягом дня спрямувала по населених пунктах 5 FPV-дронів. Травмованих та загиблих немає, йдеться у повідомленні ОВА. Власниця кав'ярні Альона готує класичний еспресо. Дівчина каже, робить це непрофесійно. 24-річна підприємиця відкрила власний бізнес завдяки проєкту «Раннє відновлення бізнесу в Миколаєві». Дівчина отримала грант на 180 тисяч гривень без врахування податку. Я давно хотіла відкрити кав'ярню і завдяки своїм знайомим, соцмережам дізналась про проєкт «Раннього відновлення бізнесу в Миколаєві». Так, я подала заявку на цей конкурс. Під час проекту у нас було навчання, яке складалося з трьох модулів. Також ми відвідували різні такі бізнес-сфери. Дівчина розповідає, ремонт затягнувся, але кінцевим результатом вона задоволена. Ну, спочатку, спершу ми що розпочали, от тут на фото, можливо, не дуже видно, але з цієї сторони була повністю стіна, ми пробили двері і зробили вхід туди в туалет. Окрім цього, дівчина купила меблі, техніку та будівельні матеріали. Говорить, кав'ярня – це її хобі. Окрім неї, має ще одну роботу, яку не планує залишати. Альону у всьому підтримував чоловік. Євген каже, у бізнес вклали і сімейні заощадження. Альона до останнього казала, що ми нічого не виграємо, в нас не вийде, але буде... опит. Почали працювати 5 січня. Власниця закладу Альона говорить, меню ще удосконалюють та додають нові позиції. У планах добудова кухні. Загалом на відкриття кав'ярні Альона витратила 350 тисяч гривень. З них 140 тисяч – грант від проєкту «Раннє відновлення бізнесу в Миколаєві». Комунікаційник проєкту Євген Гомонюк говорить, проєкт розпочався ще у вересні, а крім грошей, учасники отримали ще й знання у бізнес-сфері. Наша організація отримала підтримку від агентства США з міжнародного розвитку. Вони надали підтримку цього проєкту. Ми отримали 60 заявок від учасників і учасниць. Відібрали 21 учасника. Вони пройшли місячний курс навчання. Євген додав, двоє переможців відкривали бізнес, інші двоє розширювали існуючий. Кожен отримав по 180 тисяч гривень без врахування податку. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Учениця гімназії номер 29 Ольга Ігнатенко, яка мріє стати винахідницею, показує свої перші вироби. Серед них прототип перекоти поля та флюгер. Перекоти поле я робила з двох паперових тарілочок, з картону та тубусу. Він робився доволі легко. Флюгери я також робила з двох паперових тарілочок, олівця, булавки, трубочки та паперу. А ось 9-річна Поліна разом з батьками з підручних матеріалів зробила LED-світильник. Тут є кнопка, роз'єм для зарядки, батарейка, світлодіод. Він працює. Її мама Ірина говорить, схвалює таку активність доньки. Вона дозволяє, мабуть, не тільки дитині проходити
якийсь певний мозковий штурм, шукати якісь ідеї, рішення. Вона допомагає і батькам, допомагає об'єднувати сім'ю. Роботи створюють на уроках онлайн в рамках проєкту «Інженерний тиждень». Серед них – іграшки та меблі для укриттів, розповідає заступниця директора гімназії, вчителька фізики Світлана Братошевська. Якщо подивитися на зміст виконаних проєктів нашими учнями, то вони носять міжпредметні інтеграційні зв'язки. При виготовленні, наприклад, антистресової іграшки «Перекоти поле», цей матеріал може використовуватися як на уроках фізики, так і на уроках технологій трудового навчання. Запровадила проєкт в 2020 році команда ProProLab, надихнувшись іноземним досвідом. Мета – зробити уроки цікавішими і практичнішими, говорить координаторка проєкту Олена Шульга. Ми дивимося на реальність, в якій живемо, і, власне, пишемо вже завдання, це такі покрокові інструкції з зображеннями, зі схемами. Участь для шкіл безкоштовна. Проєкт фінансується німецькою організацією GIZ. Враховуючи, як або розвивається наука винахідництва, або що ми маємо в країні, ми пишемо сценарії проведення уроків. Це для старшокласників. Наприклад, цього року ми акцентувалися на меблях з картону, тому що цей матеріал недооцінений. Каже, в 2024 році до проєкту онлайн та офлайн долучились 1900 шкіл, серед них 79 з Миколаївщини. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Офіцер безпеки Сергій працює у школі 2 тижні. Розповідає, його робочий день розпочинається о 7:30. Він зустрічає школярів та їх батьків. Проводить перевірку сторонніх осіб, які заходять до закладу. Мої функціональні обов'язки входить забезпечення проходного режиму на територію, саме учасників освітнього процесу, недопущення сторонніх осіб до закладу, також перевірка підозрілих осіб, які бажають пройти на територію закладу, забезпечення публічного порядку, профілактика протидії кримінальних та адміністративних правопорушень. Перевірка відвідувачів школи здійснюється за допомогою металодетектора, аби ефективно виявляти небезпечні предмети, каже Сергій. Я не можу перевіряти жінок та проводити імпортне або перевірку, можу лише чоловіків. І за даним приводом був виданий, мабуть, що металодетектор, щоб перевірка була швидшою і для виявлення саме металевих предметів, які можуть нести загрозу. Заступниця директора з виховної роботи Маргарита Погребенко говорить, металодетектор для роботи офіцера безпеки придбали за гроші зі шкільного бюджету. Металорамка, вона коштує набагато дорожче, у нас немає на неї коштів. Якщо держава виділить, то ми, звичайно, їх встановимо. Я думаю, що це безпека більше для наших діток. Вони більше спокійно себе поводять, тому що поліцейські – це ж повага, це безпека для наших діток. Як моя дитина говорить, у нас є захисник наш. Якщо якась проблема, ми підійшли і ми її вирішуємо. І дуже-дуже раді. Сергій розповідає, учні проявляють зацікавленість до його професії. Правоохоронець вважає таку ініціативу важливою для дітей та підлітків. Мені подобається саме спілкування з дітьми, з їхньою психологією. Це дуже цікаво. Це багато позитивних емоцій, вражень відповідно до цього. Взагалі дуже цікавий проєкт на забезпечення саме публічного порядку у школах, щоб мінімізувати саме, наприклад, булінг або, наприклад, домашнє насильство, яке може бути, а діти саме не звертаються. Загалом у Миколаївській області станом на 1 лютого 2024 року в офлайн або змішаному режимі навчання функціонують лише 17% шкіл, більшість – у Вознесенському та Первомайському районах. До роботи у школах залучено 38 працівників поліції, які попередньо пройшли конкурс серед співробітників поліції, навчання та стажування. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.